Поліція затримала учасників банди, яка 23 квітня зухвало пограбувала пункт обміну валют. Тоді четверо чоловіків у масках вдерлися до обмінника, побили та зв'язали касира. Із собою бандити прихопили чималий скарб – 200 тисяч гривень, 2200 доларів та 400 євро. Зараз усі затримані, останні два члени угруповання потрапили до рук правоохоронців зранку 14 травня на вулиці Генерала Петрова. Їх BMW X5 зупинили бійці роти тактико-оперативного реагування патрульної поліції та затримали пасажирів. А далі обшуки проводили слідчі карного розшуку. Тепер на злочинців чекають обрання запобіжного заходу та слідство.